Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У травні 1988 року був прийнятий закон про кооперацію. Доходи тих, хто бажав започаткувати свій дрібний бізнес, обкладалися великим податком – до 65%. Однак навіть за таких умов приватний підприємець перемагав державні структури. Кооператори починали свій бізнес без залучення банківських кредитів, бо, по-перше, система кредитування була нерозвинутою, а по-друге – у рамках кооперативного сектору, що народжувався, частково відмивалися капітали тіньової економіки. Майже 60% кооперативів працювали у сфері громадського харчування. У кінці 80-х влада полегшила умови користування копіювальними приладами. Відзняти ксерокопію документа можна було без будь-якого дозволу. Бо досі в установах, які мали дозвіл на користування копіювальною технікою, працівники нелегально робили копії для власних потреб – родичів і друзів. Від назви копіювальної машини «Ера» і виник термін «переерити» – документи або книги, тобто зробити їх ксерокопію. І тоді не страшна вода, не страшні і непредвидені встречі. У 1988 році Верховна Рада СРСР приймає указ про заходи з профілактики зараженням вірусом СНІДу. Першою смертельною жертвою СНІДу стала мешканка Ленінградської області. Після цього випадку перелякані працівники перукарень відмовляються голити клієнтів і робити манікюри. У побуті з'являється чай у пакетах. Тепер не треба у горнятку виловлювати ложкою заваринки. Варто тільки на 5 хвилин опустити туди пакет. Але економні львів'яни часто використовують його двічі, а то й тричі. Особливо полюбляють грішити цим продавці у забігайлівках та нічних кіосках. З Польщі човники почали ввозити сік та солодкі напої у пластикових пляшках, які стають дуже популярними серед львів'ян. Адже пляшка не б'ється, і її можна закрутити або покласти до торпинки. На екрани виходить перша мильна опера – бразильський телесеріал «Рабиня Ізаура». І відтоді усі власники дач переіменовують свої оселі на фазенди. Рабиня Ізаура. Під час трансляції усі жінки вмощуються біля екранів телевізорів і забувають про усе на світі. Внаслідок цього чоловіки залишаються без вечері, а діти без нагляду і домашніх уроків. Згодом транслюватимуться серіали «Донна Бейжа», «Просто Марія», «Багатії теж плачуть» та «Санта-Барбара». Так починається епоха дешевих мильних серіалів, яка триватиме роками. У 89-му році в СРСР з'являються дві месії – екстрасенси. Діти й дорослі, здорові та хворі дивляться вечорами телесеанси Чумака та Кашпіровського. Скептики цю солодку парочку називають Чуваком та Кашмаровським. Сивочолий чародій Алан Чумак – колишній велосипедист і журналіст. Щоранку у програмі «120 хвилин» з'являється його мовчазна голова. Після дивовижних слів про реставрацію біополя він переходить до махання руками і заряджає воду та креми. І довірливі глядачі ставлять біля екранів банки та тюбики з надією отримати чудодійне зілля. Вода, енергетизована Аланом Чумаком, лучшее средство от любых болезней. Готовьте воду і будьте совершенно спокойны. В ефірі сеанс Алана Чумака. Первое, что я сделаю, это сниму с вас вот все эти отрицательные внешние воздействия. Вот смотрите. Натомість Анатолій Кашпіровський – професійний психотерапевт. Він спочатку на відстані,
проводить телесеанс знеболювання замість наркозу під час хірургічної операції. Потім відбуваються зустрічі у концертній студії Останкіно. Усе це транслюється вечорами у прайм-тайм. Він гіпнотизує масову аудиторію та ще глибше погружає країну у транс. Ваша реакція буде спокійною, рівною, а головним образом вона буде закінчуватися тоді, коли все буде закінчуватися. По ходу нашого сеансу буде дана установка на ісцеління взагалі. Під час сеансу люди у залі та біля екранів махають головою, руками, регочуть та плачуть. Кашпіровський дає настанови від усіх хворіб. І багато глядачів запевняють, що зцілилися саме завдяки йому. Спеціалісти починають протестувати, бо ніде у світі психотерапевти не отримують доступу до ефіру, адже лікування без зворотнього зв'язку недопустиме. Телеексперимент припиняється, але дефіцит віри та ліків залишається. Кашпіровський гастролює країною, а у багатьох тодішніх газетах публікуються поради екстрасенса, як його заряджені енергією фотографії прикладати до хворих місць. Країна на очах втрачає розум, зокрема і частина львів'ян. У багатьох помешканнях поруч зі світлиною Ісуса Христа з'являється на стіні і фото Кашпіровського. Березня 1985 року зі Львова до Москви вилетів військово-транспортний літак Ан-26. Його пасажирами було вище керівництво військово-повітряних сил Прикарпатського військового округу. Коли літак злетів зі Скнилівського литовища, то до Львова у цей час наближався рейсовий пасажирський літак Ту-134 Сталіна. У небі між Львовом та Золочевом, у районі села Глиняни, на висоті майже 4000 кілометрів, літаки зіштовхнулися. Усі, хто був на борту обох суден, загинули. Разом з усіма загинув і відомий львівський графік Олександр Аксінін. Наприкінці 80-х Львів стає центром національного відродження України. У жовтні 87-го року було засноване культурологічне молодіжне товариство «Лева». На початках його учасники впорядковували могили українських культурно-громадських діячів. Сприяли відродженню гончарного промислу Гавареччини. Відновлювали різдвяні вертепи, гаївки, екологічні проекти. Комуністичне партійне керівництво нервувалося, бо ця молодіжна організація не підпорядковувалася партії та комсомолу. Тому за товариством «Лева» прискіпливо наглядали каральні органи. Але постійні конфлікти з владою лише політизували молодь, яка дедалі більше притягувала до своїх лав опозиційно налаштованих людей. До 88-го року комуністична влада намагалася загнати визвольний рух до резервуації. Патріотичним силам дозволяли збиратися на мітинги тільки на стадіоні «Дружба», нині Україна. Але 13 червня 1988 року у Львові відбувся перший несанкціонований мітинг біля пам'ятника Франкові. Він став стихійним протестом львівської інтелігенції проти заборони місцевими комуністами зборів товариства шанувальників рідної мови. Влада була не готова до рішучих дій, тому мітинг не розігнали і нікого не заарештували. Так розпочалися 10 днів, що сколихнули Львів. Серія мітингів, які стали початком великих національних зрушень в Україні. Окремих організаторів силовики заарештували, але швидко відпустили, бо часи змінювалися. У грудні 88-го року центральний орган Комуністичної партії Радянського Союзу визнав свою безсилість та поразку щодо нав'язування цензури. І у Львові припинили діяльність так звані глушилки, що працювали з 60-х років на пагорбі біля Святоюрського комплексу. Ці вежі заглушували мовлення Голосу Америки, BBC, Радіо Свободи, Радіо Канади та Ватикану. Після їх демонтажу львів'яни мали змогу отримувати правдиву інформацію з демократичних інформаційних джерел світу. Саме зі Львова розпочалося відродження національної символіки. 26 квітня 1989 року на мітингу з нагоди третьої річниці Чорнобильської катастрофи на львівських вулицях замайорів синьо-жовтий прапор. А вже за 5 днів, 1 травня,
Кілька сотень львів'ян з національними прапорами прорвали міліцейські кордони і вклинилися між колонами офіційної першотравневої демонстрації. Та прийшли повз трибуну, на якій стояло спантеличене і перелякане комуністичне керівництво області. Відтоді національна символіка почала поширюватися усією Україною.